Мої вітання, шановні глядачі Першого Подільського. 4 липня в Україні відзначався День національної поліції. До слова, ця дата нещодавно з'явилася у національному календарі, лише у 2015 році. Про здобутки національної поліції в Хмельницькій області поговоримо у студії. А також дізнаємося, як виконує свої завдання поліція Хмельниччини щодо охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримці громадської безпеки і порядку, як відбувається підготовка поліцейських. Про все це і не тільки розкажуть гості студії. Інна Глега, начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Василь Пташчук, начальник Хмельницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Та Ігор Лежнюк, начальник відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції в Хмельницькій області. Рада вас вітати, шановні гості, у нашій студії. Вітаємо. Тож, мабуть, доречно буде ще привітати вас із професійним святом, побажати вам міцного здоров'я, успіхів у вашій роботі, сили і, звісно ж, розуміння та вдячності від жителів області. Дякую. Наші журналісти побували на саме відзначенні 6-ї річниці Національної поліції України і відзняли невеличкий сюжет. Отож, пропоную вам і вам, шановні глядачі, поглянути сюжет. У Головному управлінні Національної поліції у Хмельницькій області запрацював фронт-офіс. Його створили з єдиною метою – зробити роботу Нацполіції максимально відкритою. Тобто сюди громадяни можуть звертатися за роз'ясненнями, які стосуються кримінальних чи адміністративних справ, подати звернення та заяви стосовно правопорушень. Будь-які питання, які стосуються діяльності поліції, і досить часто їхній процес є незрозумілий для звичайних громадян, і всі ці питання буде вирішувати людина, яка працюватиме. Ще одним нововведенням став переїзд працівників служби 102. Спільний робочий простір, певні правоохоронці підвищать оперативність реагування на виклики громадян. В середньому в чергову зміну заступає 6 працівників, 6-7, на чолі старшого зміни операторів. В залежності від дня порядка 1500 повідомлень реєструється ними за добу. Опрацьовують усі виклики та розподіляють наряди патрульних у черговій частині. Тут працює майже 700 оглядових камер спостереження та 80 – насчитування номерних знаків. Тут в оперативній залі оперативної чергової частини виведені, крім того, камери відеоспостереження всіх чергових частин територіальних підрозділів, починаючи від Білогір'я до Нетішина, що дає нам змогу своєчасно реагувати і допомагати, надавати практичну допомогу як поліцейським в територіальних підрозділах поліції, так і поліції в цілому. До 6-ї річниці створення Національної поліції України організували День відкритих дверей та презентацію підрозділів. Патрульні вирішили розважити дорослих змаганнями з армреслінгу, а для дітей підготували цікаві ігрові локації. І так це буде вікторина, перевірка знань правил дорожнього руху, також різні автомобілі, і автомобілі спецпризначенців ТОРа, і автомобілі звичайних патрульних. Тобто діти можуть себе відчути справжніми поліцейськими, покерувати, посигналити, сказати в гучну мовиці якісь команди. Вже за доброю традицією світлини найкращих працівників прикрасили дошку пошани. Служу українському народу. Який професійно 24 години на добу виконує свої функціональні обов'язки, я сьогодні хочу їм подякувати за професіоналізм, за належне виконання і подякувати їм за те, що вони сьогодні уділи мундир поліцейського і сьогодні вони вибрали саме цю професію. Також цього дня патрульним вручили ключі від нових службових автомобілів. За 6 років вдалося, власне, організувати професійну роботу усіх підрозділів, так, усіх поліціянтів. Скажіть, будь ласка, це досить нелегкий був шлях. І чи зіштовхувалися ви з певними проблемами на шляху? І, можливо, саме деякі проблеми на сьогоднішній день є актуальними? Що було найважчим, пані Інно? Ну, було дуже багато в цей період різноманітних нововведень, і не завжди люди розуміли так. Вони звикли до старого формату роботи, до таких правоохоронців, як були, і нам, окрім того, що всередині системи доводилось просувати ці нововведення, розвивати їх, ще доводилося людям пояснювати, для чого це робиться, що це робиться. Ну, зокрема, у нас з останніх таких проєктів поліцейський офіцер громади, потужний проєкт, який відзначив вже свою річницю, так, нам потрібно пояснювати людям було, що
вже дільничні офіцери у такому форматі, як вони були, вони відійшли у минуле, що на сьогоднішній день у нас вже новий формат роботи з громадами. І, звісно, наші реформи, вони пересікалися, перетиналися з реформами адміністративними, так, ми перейшли до громад, і це все вплинуло на нашу роботу. Звісно, були певні труднощі, як завжди, в будь-якому процесі, коли є якісь інновації, люди важко звикають до нового, але, в принципі, з часом починають розуміти, що це добре, це позитивно і зміни потрібно приймати. Чи має, скажімо, ця нова реформа, та хоча вже яка вона нова, 6 років, так, пане Василю, якісь негативні наслідки для нової поліції? Як ви вважаєте? Ну, ви знаєте, що завжди хто щось робить, то не може обійтись без помилок. Але саме головне, щоб ці помилки були проаналізовані і були підведені висновки, де ми в чому помилились, і ми якби звернули увагу на ці помилки, зробили висновки і йшли далі вже, прямували, піднімалися і йшли далі більш впевнено. Через то дійсно можна сказати, що були деякі моменти щодо організації співпраці між новими структурами. Наприклад, було створено управління патрульної поліції і потрібно було налагодити співпрацю в різних питаннях. Це було доволі непросто, але спільними зусиллями ми якби знайшли порозуміння і зараз таких питань вже не виникає. Також були інші такі моменти, які я не буду називати, але дійсно вони були проблеми. Ми їх проаналізували, зробили висновки і якби на сьогоднішній день ми якби вже їх не допускаємо і все добре. Ну, завжди будувати щось нове на папері набагато легше, ніж втілювати це в житті. І в процесі вже такого практичного втілення розумієш, де якісь, можливо, недопрацювання, де щось переформатувати потрібно. В будь-якому процесі будівництва нового є, звичайно, труднощі, але ми навчилися їх шукати, навчилися їх успішно долати. І на сьогоднішній день ми маємо хорошу сформовану систему, яка працює. Пане Ігоре, в управлінні патрульної поліції також є сьогодні певні проблеми. Як вважаєте? Ну, на сьогоднішній день проблеми, які є в кожних підрозділах, але найголовніше це те, що вдалося організувати належним чином роботу патрульної поліції, взаємодію з іншими підрозділами та надавати дійсно достойну допомогу громадянам, обслуговувати належним чином виклики, реагувати на ті повідомлення, які надходять. Тому на сьогоднішній день дійсно робиться велика робота і вживаються, скажімо так, якщо виявляються якісь недоліки, то постійно над ними працюють і їх оптимізують для того, щоб якомога було менше їх в майбутньому. Але всі ми живемо в умовах пандемії сьогодні, і це також безумовно впливає і на вашу роботу Національної поліції, так, України в Хмельницькій області. Чи вдається дотримуватися цих певних карантинних обмежень, так? Чи, можливо, якісь конфлікти виникають з громадянами? Чи завжди вони розуміють, що потрібно дотримуватися тієї самої дистанції, чи то носити маски, чи то ще певні вимоги? Є конфлікти з громадянами? Є? Чи, можливо, розуміння навпаки з їхньої сторони? Ви знаєте, розуміння приходить з часом якраз. Дійсно, такі проблеми були на самому початку, коли ми почали виконувати постанову Кабінету міністрів. І спочатку ми проводили більшість профілактичної роботи, бачимо, що це якби не зовсім дає результат, і ми вже змушені були перейти до таких більш кардинальних мір, як складання протоколу або постанов про порушення правил обмеження. Ви розумієте, що на початку люди якби не зовсім розуміли, але коли ця біда почала загострюватись і люди почали більш відповідально до цього відноситись, звичайно, ми не роботи, ми розуміємо ситуацію, що бувають різні випадки. Бувають, що людина чисто автоматично там забула маску, потрібно нагадати, чи ще якісь інші випадки, чи, наприклад, там десь вона на зупинці громадського транспорту чекає, теж там забула маску вдома, попросили її піти надіти, купити нову і так далі. Тобто ми з людьми завжди знаходили порозуміння, ми ніколи не підходили виключно кардинально по виконанню цієї постанови. Ми завжди індивідуально підходили, більшість проводили індивідуальну роботу, більшість старалися до кожної людини підійти окремо і пояснити їй, для чого вона потрібна маска. Бо ви ж знаєте, що тільки почали якби активісти деякі в лапках, якщо можна сказати, почали зразу говорити, всі стали зразу медиками і почали говорити про те, що
От якраз ця маска не захищає ту людину, яка спілкується з нею. Але ж вони говорили проти логіки, приводилось їм пояснювати, що якщо всі будуть в масках, значить тоді всі будуть захищені. Таким чином ми проводили велику таку профілактичну роботу. Одночасно, і я кажу, що складали протоколи, але мета була не скласти велику кількість протоколів, а мета була вберегти як можна більше людей від того, щоб їх оминула ця біда і це лихо. І через то зараз, от на даний час, є порозуміння між людьми. Тепер люди самі роблять зауваження. Якщо людина йде без маски, вони роблять зауваження. Більше того, вони телефонують до нас, телефонують з вимогою, що в такому там магазині є випадок, що коли там когось відпустили без маски. Тобто люди вже зрозуміли, що тільки разом, якщо ми будемо колективно цього дотримуватися, якщо ми будемо сповідувати одну мету, тоді ми зможемо як більше себе захистити. І, на щастя, от ця профілактична робота дала на сьогоднішній день результат. Чи вистачає людей, аби все-таки слідкувати за дотриманням карантинних вимог? Ви сказали, підійти до кожної людини. Розумію, що це сказано образно, але тим не менше. Вистачає? Звичайно. Ми тут працюємо, ви розумієте, ми тут працюємо більшу нагрузку, левого частку цієї нагрузки несе ще патрульна поліція, яка у нас забезпечує фактично, вони як швидка допомога. Вони реагують на всі випадки, коли люди звертаються на 102. І вони перші приїжджають туди, перші реагують, перші оцінюють обстановку. І вже від того, як вони її оцінюють, вони приймають рішення про, чи їм викликати додаткову слідчу оперативну групу, чи вони справляться самі з цією ситуацією. Але я хочу сказати, що на сьогоднішній день ми працюємо дійсно в таких більш непростих умовах, але ніхто не жаліється і достатньо особового складу для того, щоб виконувати поставлені задачі. Не відчувається кадрового голоду, так? Ні. У Національній поліції в Хмельницькій області. Немає. Достатньо, так? Так. Професійно підготовлених поліціянтів. Пані Іно, ось пандемія вплинула на рівень злочинності? Якось змінився він на Хмельниччині? Ви знаєте, було дуже відчутно це на початку лише карантинних заходів, коли особливо були перші там дні, тижні, коли жодного ДТП не ставалося в області, бо ніхто не виїжджав, коли квартирних крадіжок практично не було. Але потім все, скажімо, вийшло на свій рівень, люди вже почали адаптовуватися, і злочинці теж, на жаль, почали адаптовуватися. Але спочатку було дуже відчутно таке затища, наче вимерло все місто абсолютно. І були такі дні, коли ми відкривали наше там добове зведення, і в нас не було навіть ДТП без потерпілих з якимись механічними ушкодженнями, тому що люди настільки боялися порушувати карантинні якісь вимоги, не виходили на вулицю, коли був особливо жорсткий карантин. Тоді так, от відчутно було це от зниження такого рівня злочинності, але коли вже почали послаблюватись карантинні норми, люди вже звикли жити от в такому режимі життя, вони вже пристосувалися, і, звісно, злочинці теж пристосувалися, і навіть почали з'являтися якісь такі вже нові види шахрайств, да, пов'язані саме з цими карантинними вимогами. Хтось там неіснуючі маски продавав, хтось продавав неіснуючі антисептики, оцим спекулювали. Якого характеру злочини переважають зараз? Васильків, да, напевно, скаже, він по місту, бо у нас левова частка забирається місто і район. Так, я хочу доповнити Інну Вячеславівну в тому, що в нас дійсно, якщо порівняти півроку минулого року і півроку поточного року, то в нас в загальному рівень злочинності знизився на 39%. А що стосується громадських місць, то там взагалі на 43,8% знизився рівень злочинності. В той же час рівень п'яний злочинці, тобто злочини, які були скоєні особами в нетверезому стані, збільшились з 17 до 57. Тобто, якось тут важко шукати пояснення, але разом з тим така статистика в нас є. Дійсно, що нас найбільше турбує, це, як Інна Вячеславівна назвала там приклад, коли один з видів шахрайств, коли люди в цей такий неблагополучний період дозволяли собі
знаходити там в інтернет-мережі, вони відкривали сторінки і знаходити можливості одурювати людей шляхом продажі оцих масок. Ми порушили кримінальне провадження, вдало провели обшука, вилучили в них оці комп'ютери, на яких вони якби це все організовували. І на даний час провадження скероване до суду. Вертаючись до злочинів, так от в нас за період пандемії, нас найбільше турбували шахрайства. На період пандемії в нас вони знизились на 57% шахрайства. Шахрайства знизились на 57%. Можливо, в цьому є заслуга того, що ми проводили цілий місячник. Кожний працівник поліції брав буклет, розклеював на під'їзді. Ми проводили, озвучували цю інформацію на промисловому ринку нашому, на міжміських автобусних маршрутах, в тролейбусах. Де тільки могли, ми людям пояснювали, що шахраї, як сказала Яна Вячеславівна, завжди вдосконалюють свої дії. Вони йдуть в ногу з часом і видумують такі от шахрайства, які б ніколи раніше ніхто не звернув на них уваги. Наприклад, там зараз пішли такі види шахрайства, як там от люди вже запасаються дровами на зиму. Вони вже пропонують купувати дрова, просять передплату. Інші там вигрують. Навесні зараз пішли з гербіцидами, з добривами шахрайства. Так, тобто сезонність. Вони все використовують абсолютно всі. І коли раніше там були чуть більше, вони вимагали передплати, то тепер вони за рахунок кількості, тобто дають невеличку суму передплати, там, скажімо, 300-500 гривень. І люди, якби передплата невелика, і люди, якби не звертають на це уваги, платять, але за рахунок того, що людей дуже багато телефонує і на ці пропозиції відгукуються, шахраї отримують ті самі гроші. Ну, звичайно, після квартирних, після шахрайств нас найбільше турбують крадіжки, в тому числі крадіжки з помешкань. На сьогоднішній день ми можемо, якби, я можу сказати статистику, що за півроку у нас скоєно 175 квартирних крадіжок, а з них 109 розкрито. Тобто, якби це доволі таки позитивний результат, але ви розумієте, за цим стоїть дуже велика робота працівників, як карного розшуку, так і превентивної діяльності. Звичайно, в основному це працюють працівники карного розшуку, але я хотів би наголосити на тому, що от ці крадіжки, які скоюються, особливо квартирні, ми там зараз впроваджуємо в життя два проекти такі, це «Безпечний будинок» і «Сусідська варта». Ми хочемо наголосити на тому, що квартиру легше вберегти, якщо відноситись більш відповідально до таких, як ми порад, як ми завжди їх наголошуємо. Ну, перше, це потрібно, ми вкотре, користуючись нагодою, просимо громадян не економити, тому що, ви знаєте, приказка, можливо, вона така, ну, чуть-чуть грубовата, але вона справедлива, що скупий платить двічі. Так ось, економлячи на тому, що ви відмовляєтесь від Державної служби охорони, які з задоволенням відгукуються на пропозиції щодо охорони, вони забезпечують охорону, несуть матеріальну відповідальність. І це дуже незначні кошти по зрівнянню з тим, що люди можуть втратити. Але це озброєні працівники поліції, які миттєво реагують на повідомлення, яке поступає, сигнал, який поступає від квартири, що туди хтось проник, чи там є пошкоджене вікно, чи інші там ситуації. Миттєво реагують, і, як показує практика, 99% вони затримують правопорушників чи злодіїв. Це перше. Друге, що від нас, ми, я вже сказав, зараз впроваджуємо два такі пілотні проекти, це «Безпечний будинок». Ну, мова йде про те, що люди, які в будинку, гуртуються і разом встановлюють відеокамеру. Це, скільки ми затримували злодіїв, вони завжди кажуть, що от ми вибираємо, стараємось вибирати, от якраз ті місця, де нас немає відеофіксації. Немає відеофіксації. Крім того, що ми якби пропонуємо встановити відеокамери, там ще ми робимо такі ж інформаційного плану буклети. Ми ставимо їх на під'їзд, ставимо їх на будинках. І злодії теж це дуже добре бачать і розуміють, що значить, там є вже відеоспостереження.
Ну і відповідно ми хочемо зараз впроваджуємо ще сусідська варта. Ну, сама назва вже якби каже, що ми маємо дружніше бути, ну, в плані захисту нашого житла. Тобто не можна бути рівнодушним, коли ви побачили, все-таки в нас в новобудовах і теж люди зараз вже за півроку вивчають один другого, фактично і привітаються при зустрічі, і так зовнішні вони пізнають один іншого. Через то я звертаюся до людей, користуючись нагодою. Якщо ви побачили, що в під'їзд зайшов людина зайшла, чи зайшов гурт людей, які не знайомі, які не час для святкування, скажімо, не вихідні дні, робочий день. Як правило, це злодії користуються цим, що люди йдуть на роботу, це пора до обіду. І якщо вони зайшли, ну не полініться, наберіть, будь ласка, 102, ми вийдемо, відреагуємо, подякуємо за те і заодно бережемо чиєсь житло. Оце і є якби сусідська варта. Наприклад, коли сусідка чи сусід відлучається на море, можна доручити ключі іншій людині. Та би включила світло, а основне забрала пошту, яка знаходиться в поштовій скринці, бо, як правило, злодії звертають увагу на це, і коли приходить поштова скринька забита різними рекламками, які не забираються вже певний період часу, відповідно, вони вже підкараулюють ту квартиру, скажімо так, для того, щоб в нього зайти. Це якби такі основні напрямки, які нас зараз більше турбують, на що ми звертаємо увагу. Дякую, пане Василю, за те, що нагадали такі превентивні заходи, так, які убезпечать житло та й життя наших жителів. Спасибі вам. Пане Ігоре, якщо шахраї, скажімо так, адаптуються під умови, які диктує сьогодення, і вигадують нові схеми, які, за допомогою яких обманюють так наших жителів, ДТП зазвичай як трапляється, чому трапляється, причини виникнення ДТП? Дорожні транспортні пригоди у нас взагалі трапляються дуже часто. Якщо взяти саму територію обслуговування Хмельницької області, то на сьогоднішній день їх є більше 2000 дорожньо-транспортних пригод. Якщо взяти кількість травмованих цих дорожньо-транспортних пригод, то майже 280 дорожньо-транспортних пригод – це ДТП з потерпілими, в яких 30 за півроку 2021 року, в яких 38 людей загинуло та більше 300 травмовано. Це велика кількість, скажімо так, травмованих та загиблих людей. І на сьогоднішній день вживаються заходи для профілактичні заходи, так же само для того, щоб зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод, як в першу чергу це з потерпілими, оскільки основна ціль – це збереження життя та здоров'я громадян. Якщо дивитися за основними причинами, це нехтування правилами безпеки дорожнього руху, а саме перевищення безпечної швидкості, недотримання безпечної дистанції, порушення правил проїзду перехрестя, виїзд на перехрестя на заборонений сигнал світофора, тобто червоний. І так же само один із видів – це не пропуск пішохода, а саме порушення правил проїзду пішохідних переходів. Як вже зазначив пан Василь, саме патрульна поліція перша реагує на ті звернення, котрі надходять на номер 102. Скажіть, будь ласка, чи всім необхідним забезпечені патрульна поліція, аби реагувати швидко? На сьогоднішній день за півроку 2021 року на лінію 102 у нас поступило більше 40 тисяч викликів поліції, різного роду виклики самі. Вони всі були опрацьовані в повному об'ємі. Повністю забезпечені всі, так як транспортні засоби паливно-мастильними матеріалами, так і іншими, скажімо так, матеріалами, які необхідні для виконання поставлених функцій. Чи помічають за 6 років реформи саме зміни у Національній поліції жителі області, навіть не жителі області, а жителі нашого міста? Ми поцікавилися у них самих, вийшовши на вулиці Хмельницького. І ось який рівень довіри? Чи довіряють вони поліцейським? І, власне, як вони вважають, наскільки поліціянти справляються зі своїми службовими обов'язками? Я прошу переглянути. Ви довіряєте нашій поліції чи задоволені виконанням їхніх службових обов'язків? Загалом так, задоволений, ну, тому що я спостерігаю, що покращилися певною мірою надання їхніх послуг. Ну, час від часу дійсно доводиться стикатися там, да, в побутових якихось справах вирішення конфліктів з сусідами, зокрема. І, ну, бачимо, да, що покращується. Як таких питань не виникало, але, ну, останнім принаймні часом доводилось спілкуватися з дільничим нашим, от, ну, там, з якихось таких звичайних побутових ніби питань.
От, ну, реакція була, певні питання вдавалося вирішувати дійсно. На щастя, я з нею не стикався, тому довіряю. Те, чого не бачив, то вірю. Довіряю, задоволені роботою. Були випадки, що викликали в двір люди того. Оперативно, в принципі, реагують і видно, що толерантно розбираються. Зараз більше вже, ніж раніше. А чому раніше не довіряли? Ну, зараз більше молоді вже в поліції, більш прогресивні погляди на це все. Ну, і більше розуміння ситуації, що саме стосується молодіжної політики і так далі. Тому мені здається, зараз ситуація краща. Тільки б краще підтягнути ще їхню підготовку щодо освіти. Бо зараз набираю, оскільки там вони їх там тільки курси певні, наскільки я знаю. А хотілося, щоб якась там освіта, підвищення кваліфікації і так далі. Бо суто в розслідуванні справ я не дуже довіряю, а суто от ППС, оці, що ходять тут по місту, то більше довіряю. Ти чи довіряєте ви нашій поліції, чи задоволені виконанням їх службових обов'язків? Нашій поліції? Так. Я перепрошую, а де вони взагалі є? Чим я маю бути задоволена? От патрульна поліція працює. Чи, можливо, вам доводилося звертатися з якимись порушеннями? Чесно кажучи, як на мене, це більше імітація роботи. Тому що там, де дійсно темно, там, де дійсно страшно, немає освітлення, де дальні райони, їх там просто не видно, особливо в темну пору. Я не стикався ще з ними особисто, стається нормально. Теж не було таких ситуацій, щоб оцінити якість роботи, але стається так. Серед моїх знайомих не було ніяких інцидентів для того, щоб не довіряти. Ну, я з ними не соприкасаюся, якби, тому, в принципі, я якби паралельно відношусь. Не довіряємо. А чому? Тому що вони самі нарушають закон. Ще більше, ніж ми. Тому що вони при владі, їм все можна, з них все спускається. Так, в принципі, задоволений. Ну, ніяких претензій до поліції немає. Рівень довіри з останнім часом зріс чи навпаки? Ну, я не знаю, ні. Коли тільки почалася ця поліція, то, певне, рівень довіри був, ну, зріс. А зараз вони трішки не оправдали довіри тої людської. Були певні очікування від них? Ну, звичайно, звичайно. Були очікування, що менше цих всіх взяток, ну, менше вимагательств цих буде. Але, ну, видно з соцсетей, що, ну, типу, поліція наша трішки не оправдовує. Доводилося мати справу з патрульною поліцією, можливо? Попадалося адекватно. Ну, тобто, попередження такі давали, щоб зразу вимагали. Такого не було, нічого. До прикладу, в мене були, зняли гроші шахрайським методом з моєї картки. Ну і подана заява просто пролежала і була закрита по терміну закінчення її розгляду. Ніяких дій не було вчинено. Так, задоволена. Доводилося звертатися, можливо, щось там було? Не доводилося, слава Богу, але довіряю. Повертаємося до спілкування у студії програми «З перших уст». Отож, шановні гості, будуть мої наступні питання ґрунтуватися саме на тому бліц-опитуванні, яке ми щойно переглянули, і, власне, будете мати змогу, так скажімо, відповісти кожному. Отож, на рахунок корупції деякі заяви були. Скажіть, як ви боретеся із корупцією і які заходи проводити, аби запобігти їй? У нас є спеціальні підрозділи, які займаються цими питаннями. Зокрема, навіть з'явився новий такий підрозділ, як сектор запобігання корупції, який саме слідкує за тим, щоб не було таких корупційних проявів. У нас є внутрішня безпека, яка також слідкує за цими питаннями. Ну і, звісно, прохання до громадян, якщо їм такі відомі факти, то не провокувати корупцію, не давати хабарі, а звертатися, тому що треба розуміти, що людина в багатьох випадках сама це провокує. Так? Кругом працюють люди, так? Завжди є якийсь людський фактор. І якщо ви пропонуєте цей хабар, ви вже теж в певній мірі є співучасником цього злочину, тому що це теж є протизаконно, і пропозиція хабаря у нас теж карається законодавством. Це теж є правопорушення кримінального характеру. Тому всі відповідні підрозділи слідкують за такими от моментами. Щодо професійної підготовки поліціянтів, чи існує певна структура, яка дбає саме про підвищення кваліфікації? У нас розвинена така структура. Так, у нас є поруч з нашим управлінням тренінговий центр.
в якому постійно проводяться спеціальні курси з підвищення кваліфікації. Крім того, у нас постійно і у столиці на базі Академії внутрішніх справ проводяться такі курси. Навіть я особисто проводжу за своїми напрямки тренінги не лише в межах Хмельницької області, а по всій Україні. Тобто тут все у нас налагоджено. Ми залучаємо фахівців з різних галузей, не лише своїми силами обходимось. Робимо все максимально для того, аби знання, які потрібні працівникам поліції, підтримуватися постійно в актуальному стані, відповідали вимогам сучасності. Готова молодь ставати поліцейськими? Чи взагалі проявляють бажання? Мені здається, от патрульної поліції треба спитати. Так, проявляють, вони... оскільки на сьогоднішній день постійно оголошується конкурс, є дуже багато бажаючих вступити до лав патрульної поліції, так і загалом до поліції. І великий дуже рівень, скажімо так, підготовки тих людей, дівчат, хлопців, які хочуть вступити до лав патрульної поліції. Тобто вони проходять певні відбори, фізичний здоров'я, стан здоров'я, фізичний відбір, знання нормативної бази, і четвертий, один із етапів – це проведення співбесіди. Тобто на сьогоднішній день, якщо говоримо в рамках патрульної поліції, то на одне місце приблизно 10-12 чоловік. Серйозний відбір. Чим мотивуєте молодих заробітною людей? Платою, соціальним пакетом, забезпеченням. На рахунок того, як змінюється рівень довіри до поліцейських. Як бачимо, ті люди, котрі, скажімо так, не зіштовхувалися із поліцією, кажуть, що все гаразд, довіряємо. Але ті, котрі зіштовхуються, мають певні нарікання. Зокрема, жінка, котра потерпіла від шахрайських схем. Як часто взагалі доводиться розкривати такі злочини? Який відсоток розкриття шахрайських схем, пане Василь? Так, я вже вам був сказав, що в нас за період пандемії за півроку на 57% знизились заяви про скоєння шахрайств. Але хочу наголосити на тому, що більшість шахрайств носять цивільно-правовий характер. Наприклад, якщо взяти такі країни, як Германія, то там взагалі такі заяви поліцейські не приймають. Там вони, тобто люди між собою складають угоду, скажімо, а угода – це спрощена угода, там усна, письмова і так далі. Тобто вони домовляються про щось і не отримують зазначені послуги. І їм вже потрібно було б в цивільному порядку вирішувати ці питання. Звичайно, ми не відхрещуємося від того. Якщо мова йде про цю людину, значить, ми вже не змогли. Ми, як правило, коли своєчасно поступає заява, ми стараємося блокувати рахунок для того, щоб ті кошти повернути людям. Ну, якщо даний випадок, можливо, він якась була причина в тому, що ми не змогли цього зробити, а часто дуже буває, що люди чекають, наприклад, товар, купивши, переплативши гроші, вони чекають товар. І коли через тиждень, там, через 5 днів не появляється товар, вони ще намагаються його своїми силами якби все-таки отримати. І коли вже не отримують, тільки тоді приходять до нас. На жаль, в таких випадках дійсно нам дуже часто буває, що і бувають випадки з непідконтрольної території, такі заяви надходять. Тобто там реєструють сайт і, відповідно, дурять людей, що неможливо на даний час, унеможливлює просто будь-які наші дії, вони є марними, тому що ми не можемо поїхати туди. Ну і ще раз повертаюся до того, що люди мають відповідально відноситись до того, як вони купляють товар. Тобто більш відповідально. Звичайно, ми будемо працювати в цьому напрямку, але працювати тоді, коли вас одурили, дуже непросто, тому що ви знаєте сучасні технології. Як вони реєструються, як ці сайти зникають, як реєструються, так і зникають. Але ж ми не покладаємо рук, ми якби боремося в цьому напрямку, просто індивідуальний порядок може вирішити дане питання. Я звернусь до цієї людини, побачу, якщо є можливим щось десь ми не допрацювали, допрацюємо, але на даний час так. Проблема найбільша шахрайств, що тут час наш ворог, спільний ворог. Тому що чим довше людина затягує з повідомленням про шахрайство, тим менше шансів його розкрити за гарячими слідами. Тому що ми розуміємо, що, по-перше, встигають зняти кошти, по-друге, встигають декілька разів ці кошти перерахувати з однієї картки на другу, на третю. І, звісно, люди, як правило, там за цей період встигають викинути якісь чеки, знищити повідомлення в переписці з цим
шахраєм, і це все ускладнює. Тому в таких випадках ми взагалі звертаємося до людей з тим, що навіть якщо ви купуєте в якомусь нормальному перевіреному магазині, зберігайте всі документи, зберігайте переписку, зберігайте чеки про перерахунок коштів до моменту, поки ви не отримаєте товар, не переконайтеся в його якості, щоб потім, якщо навіть це буде межа цивільно-правових відносин, все одно щось можна було довести. Тому що досить часто трапляються ситуації, коли це не є зовсім шахрайством, так, коли людина отримує товар неналежної якості. І щоб довести, що товар не той, який замовляли, потрібно документально підтвердити. А, на жаль, громадяни так ставляться трошки легковажно до таких моментів і потім стикаються з тим, що немає чеку, немає якихось інформації про розрахункові операції. Це все ускладнює доведення своєї правоти. Тому тут одразу, якщо є найменша підозра, то потрібно одразу повідомляти до поліції. І що стосується ще якраз от цивільно-правових відносин у цій сфері шахрайства, так би мовити, як Василь Кіндратович сказав, от хочу на прикладі такому пояснити, щоб було більш зрозуміло. Колись дуже давно був такий випадок, коли людина скаржилася на агенцію, яка начебто забезпечує працевлаштування. Що вона звернулася до агенції, заплатила певні кошти, але її не працевлаштували. І врешті-решт з'ясувалося, що це дійсно не сфера кримінальної відповідальності, а сфера цивільно-правових відносин. В чому? Тому що людина, яка підписала угоду з цією агенцією, вона неуважно прочитала угоду, де було зазначено, що агенція не зобов'язується працевлаштувати, а вона надає інформаційні послуги. Тобто людина прийшла, їй розповіли, де можна працевлаштуватися, які документи для цього потрібно, який порядок, але їй не гарантували робоче місце. Інформацію щодо способів і документації її надали. Тобто, свого боку агенція виконала, ніби надання інформаційних послуг відбулося. А от через те, що люди неуважно читають якісь найменші там буковки в угодах, от якраз трапляються такі випадки, коли до нас звертаються, коли починаємо детальніше вивчати там ці якісь документи, які були підписані, і з'ясовується, що, по суті, нібито, ми ніби й розуміємо, що є якийсь елемент неправди, маніпулювання інформацією, так би мовити, але начебто інша сторона і в межах цієї угоди виконала свої умови. Так, Василь Кіндратович? Дуже правильно. І я хотів ще, якщо вже почали по видах говорити шахрайство, можливо, ще комусь врятує там нерви і кошти. Справа в тому, що стосується договорів. Як сказала Інна Вячеславівна, у нас є такі випадки, звертаються люди, от я хочу поміняти металопластикові вікна, поставити замість дерев'яних, складають угоду. Після того, я говорю про один випадок, таких випадків не один, і я говорю один напрямок, а він не один. Я до чого веду? Приходить людина, ми пропонуємо написати письмову заяву. Під час того, як він пише письмову заяву, він дає копію договору. Вивчаючи договір, ми дивимося, і там немає пункту такого, як дата виготовлення. Тобто, вони зобов'язуються виготовити, але дати часу, до якого вони мають виготовити, вони не проставляють. І вже тут, якби, само собою, як шахрайство, розумієте, там вже, як сказала Інна Вячеславівна, йде маніпулювання чуть-чуть. Ми розуміємо, що людей там якби відволікають на шляхом складання договору на те, щоб їх потім ошукати. Але ми радимо людям, що коли складаєте угоду чи договір, то, будь ласка, будьте уважними і читайте от такі пункти, які дають можливість потім, коли вони не виконують, вже відповідно звертатися. Тобто, якщо людина з цією угодою прийде до суду, якщо так брати, і скажуть, а тут же ж незначно термін. Так. Може, вони вам через рік їх виготовлять. Тобто, на жаль, закон такий, що все має бути чітко прописано, має бути документація, все до останньої дати, до останнього слова, щоб довести свою правоту. Тому тут потрібно не лінуватися, побути уважнішим, проконсультуватися з юристами і, можливо, заплатити там юристу за консультацію якихось кілька сотень гривень, але зберегти набагато більші суми. І в першу чергу самому уважно читати. По собі знаю, що не дуже хочеться читати цю угоду, яка там на 5-10 сторінок, а ще там десь кінцем шрифтом маленьким, так, але потрібно, це може зберегти наші кошти і нервову систему. Я прошу вас ще прокоментувати одну досить критичну відповідь, як на мене, хмельничанки, котра заявила, що не у кожному особливо
коли в віддаленому мікрорайоні нашого міста є патрульна поліція, є поліцейські, які могли б забезпечити громадський порядок. Будь ласка, ще. З даного приводу хотілося б повідомити, що постійно моніториться місця скоєння як адміністративних правопорушень, так і кримінальних правопорушень. Вживаються, скажімо так, заходи для того, щоб відповідно реагувати на ці місця, щоб не допустити в подальшому їх скоєння. Також у нас в управлінні патрульної поліції є відділ безпеки дорожнього руху, який постійно, скажімо так, обстежує вуличну шляхову міста, постійно подаються вимоги до міської ради, там, до органів самоврядування з метою, щоб ці так звані темні переулки стали освітлені, для того, щоб забрати ямковість дорожньої вулично-шляхової мережі, для того, щоб було належним чином утримувалась дорожня мережа, так же само і дворова територія. Тобто постійно в цьому напрямку працюють. Також хотілося б сказати про те, що раніше патрульна поліція, скажімо, на перших своїх початках, вона працювала на більше профілактику і роз'яснювала людям те, що не можна ставити автомобілі під знаком дорожнім, не можна ставити автомобілі на пішохідних переходах. А на сьогоднішній день почалися, скажімо так, чому іде негативний, да, там якісь моменти про роботу, оскільки є випадки, коли люди переходять якусь межу і зчиняють ті правила порушення правил дорожнього руху, які в подальшому спричиняють тяжкість наслідків, ті самі дорожньо-транспортні пригоди, загибель людей, роблять обмеження в русі. Тобто, якщо ми беремо центральну територію міста, автомобілі ставлять на пішохідному переході, залишили, розвернулися, пішли. Виходить, чиясь дитина по пішохідному переходу, всі знаємо, що пішохідний перехід призначений для руху пішоходів, водій, який їде по проїзній частині, і за той автомобіль, який стоїть припаркований, не бачить відповідно тої дитини, і відбувається біда, відбувається наїзд на дитину, і отримується різного ступеня важкості. То відповідно на такі порушення так складаються адміністративні матеріали, притягуються громадяни до відповідальності. Також з даного приводу постійно, якщо взяти, висвітлюється ця проблематика, постійно на сторінці Facebook, так же само на телеефірах постійно доноситься ця інформація до громадян, що не потрібно порушувати правила дорожнього руху, а потрібно їх дотримуватись. Тобто, якщо хтось порушив і ти став свідком цієї події, наберіть 102, повідомте, відповідно буде на це реакція. А я от хотіла б ще тут додати, так, ну, в людей взагалі складається такий стереотип, що у нас тут в області мільйон поліцейських, і на кожному куточку неосвітленому має стояти працівник поліції. Так, ну, наша патрульна поліція постійно перебуває в русі, вона реагує на повідомлення. Тобто, так, вони тут стояли, проводили якусь профілактику, слідкували, але надійшло повідомлення, вони мають їхати надавати допомогу. І ось тут якраз дуже важливий такий фактор і такий проект, який ми втілюємо, термін такий дуже модний сьогодні, це community policing, це якраз взаємодія поліції з громадою. До чого я веду? До того, що таких неосвітлених місць немає у нас бути. І тут уже справа не лише поліції. Поліція може виявити ось такі небезпечні ділянки, дати рекомендації, але далі справа за громаду. І от Василь Кіндратович розповідав про безпечний будинок проект, в чому його суть. Ми не можемо біля кожного будинку, біля кожного під'їзду поставити правоохоронця, який буде охороняти і слідкувати, щоб злодії не залізли. Так. Але ми можемо дати дільничного офіцера поліції чи поліцейського офіцера громади, який обстежить цей будинок, покаже, де слабкі місця. Наприклад, там відсутність камер спостереження, хащі поруч з будинком, в яких легко заховатися злодію, відсутність освітлення у вечірній час доби, що знову ж таки робить це місце уразливим. Ми, як правоохоронці, даємо такі рекомендації, і далі вже справа йде за громадою. Від них залежить, хочуть вони усунути ці чинники, які сприяють чинним злочинам, чи ні. Ми вже далі нічого не зробимо. Ми лампочку їм не закрутимо, ми не виріжемо хащі біля будинку, тому люди мають розуміти, що безпека в даному випадку – це наша спільна справа. Тому що на кожному кутку, на жаль, працівника поліції не поставиш. Тому що, ну, на сьогодні, якщо брати в межах області, у нас 1,5 мільйона населення, так? Десь приблизно ось так в області. А на цих 1,5 мільйона всього близько 2,5 тисяч працівників поліції. І це враховуючи те, що частина з них слідчі, які розслідують, а не патрулюють. Частина з них займається економічною злочинністю. Ось такі от моменти. Тобто патрульної поліції, яка патрулює вулиці, не так вже і багато, а крім того, що вона ще ж і реагує на повідомлення. Вона не може бути одночасно в двох місцях, стояти в неосвітленому провулку і надавати якусь допомогу людині, яка постраждала, наприклад, там, чи від домашнього насильства, чи від якогось дрібного хуліганства. Тому ми маємо розуміти, що це наша спільна відповідальність, і ми маємо спільними зусиллями прагнути, щоб зробити це місто, не лише місто, а нашу область безпечною.
Насправді, моє наступне питання саме про співпрацю із іншими державними структурами чи то із громадою, як ви зазначили, пані Інно. Чудовий яскравий приклад – Гуківська територіальна громада, що на Кам'янеччині, там було створено Центр безпеки громадян. Там і поліція, і пожежники, і амбулаторія, медики в одному такому місці знаходяться. Скажіть, планується ще ось така от гарна співпраця в інших тергромадах області? На сьогоднішній день я можу сказати, що у нас планується такий центр, це в селі Аркадівці, Маломолинці, там це Лісогринівецька територіальна громада. Але я хотів ще вернутися до того питання, бо ми зауважили не те, що забезпечує громадський порядок патрульна поліція, але хочу наголосити на тому, що нам доволі суттєву допомогу надає Національна гвардія. Фактично вони виходять і оці, вони ходять пішки. І оці це якраз по співпраці, що стосується. Да, так, це що стосується співпраці, вони якраз оце після моніторингу тих місць, які є, являються небезпечними, і там потрібно піші патрулі. Якраз вони, і вони, в них є і кінологи, і вони дуже ефективно працюють, молодці, хотілося б їм теж подякувати. Що стосується в нас також співпраці, це я хочу сказати, що в нас вже реєструється більша кількість громадських формувань. Тобто люди самі просяться в громадські формування, самі дають згоду, та і що там казати, допомагають. І в нас є дуже багато випадків яскравих, вони відгукуються. Також в нас є останні зареєстрована громадська організація, це ветеранів АТО. Надпотужно працюють люди, тобто завжди надають допомогу. Коли якісь заходи проходять, вони завжди займають таку позицію державну і підтримують правоохоронні органи. І якби це учасники АТО, до них завжди з повагою відносяться, співпрацюють з нами. Також я в межах нашого управління вже є таких 43 громадських формувань. Я маю на увазі тільки по місту, в нас їх 15. Тобто це говорить про те, що люди самі розуміють, що ваші діти, мої діти, вони ходять по вулиці, і там не написано, чи це дитина вчительки, там викладача якогось, чи це дитина поліцейського. Вона має бути і та нормально дійти додому, щоб відносно неї не скоїли злочини і щоб відчувати себе комфортно в нашому місці. Тобто, якби люди самі це розуміють, що ми мусимо створити умови належні самі собі і самі бути зацікавлені в тому, щоб був на вулицях порядок. Наприклад, от ви бачили, я вже так чуть хочу якби згадати один такий прикрий випадок, коли нам побудували, вибачаюсь, вежу поставили там, де раніше був танк, стояв на вулиці Свободи. Ну і знаходяться такі герої нашого часу в лапках, які беруть, вилазять на ту вежу, причому маючи велику вагу, і нівечить її. Тобто, ну це негативний приклад, просто людина має розуміти, що якщо щось, це теорія, знаєте, є така теорія розбитих вікон. Якщо ми будемо все підряд трощити, то в нас і буде безпорядок і в місті, і в головах, як кажуть, і так далі. Тобто люди самі мають розуміти, підтримувати нас і бути зацікавленими. От як зараз пішла, я кажу, така тенденція до того, що більшість людей вже виявляють свою активність, хочуть нам допомагати, реєструються громадські формування. Ви пам'ятаєте, під час цих революційних подій, як нам допомагала громада забезпечити порядок. Фактично, дякуючи їм, ми і втримали порядок в місті. Так що це як такий позитивний сигнал. Але зараз, до речі, от якраз от, коли цей запустився і пішов процес створення тергромад, дуже яскраво видно, що є нарешті це розуміння, що наша безпека – це наша спільна справа, тому що навіть вже якийсь такий елемент змагальності в територіальних громадах, що так, які там камери вставити, деякі шляхи перекрити, щоб люди хочуть і розуміють, що ми з свого боку професійні поради, а вони мають якісь ну, матеріальні вкладення, наприклад, і приємно за цим спостерігати, тому що насправді це дійсно полегшує всім життя. І нам роботу як правоохоронцям, тому що якщо якийсь, наприклад, ДТП, із якого де з місця події зникає зловмисник, маємо багато таких прикладів, коли саме завдяки тому, що в громаді були встановлені камери, вдається розкривати такі злочини. Якщо взяти там ще декілька років назад, то це було реально проблематично, особливо в нічний час, коли немає свідків, то на сьогоднішній день у нас розкриваються дуже швидко такі злочини.
Так, і ще хотів наголосити на тому, що я вже не перший раз мав розмову з заступником міського голови і секретарем міської ради, які вже дуже зацікавлені в тому, щоб у нас стали офіцери громад, особливо в тих населених пунктах, тих населених пунктах, які приєдналися до міста. І якби дуже зацікавлені, і навпаки просять, щоб швидше ці офіцери громад вже прибули до нас і пройшли навчання. На даний час у нас навчається таких три працівники, які будуть за по завершенню навчання прийдуть нам, вже будуть працювати. І це дуже якби позитивно, що міська рада повністю підтримує і цей проект. На завершення нашого спілкування, кожен із вас, будь ласка, зверніться до наших глядачів. Те основне, важливе, що має знати кожен. Будь ласка, пане Ігорю, якщо ви стали свідком якоїсь події, то звертайтеся на лінію 102, повідомляйте, завжди буде відповідна реакція на дане повідомлення. І будемо вдячні, якщо ви будете також надалі активно допомагати в цьому. Пані Інна. Ну, я хочу нагадати, що поліція – це не інопланетяни, це зріз нашого суспільства. Тому давайте робити так, щоб наше суспільство було безпечне, і робити це спільними зусиллями. Лише разом, знаходячи якісь компроміси і дбаючи про безпеку, ми зможемо створити безпечне середовище для нашого життя. Тут є відповідальність абсолютно кожного. І правоохоронців, і кожного громадянина, який має починати з себе. Перед тим, ніж перейти десь перебігти дорогу на червоне світло, він має подумати, які наслідки це може викликати. Можливо, він перебіжить дорогу і виживе, як то кажуть, але хтось буде гальмувати в екстреному режимі і може спричинити інше ДТП, в якому загинуть інші люди. Тому треба бути відповідальними. Пане Василю. Ну, в першу чергу я хочу побажати всім завжди бути здоровими. Хай Бог дасть, щоб минали всі нас пандемії, щоб всі завжди мали удачу в житті. Ну і хочу вам сказати таку річ, що дуже часто буває, що спілкуючись навіть з своїми знайомими, дізнаюсь про те, що відносно когось з них було скоєно правопорушення, але вони не звернулися в поліцію з різних причин. Одні не хотіли, бо це рахують дрібничка, інші не хотіли, бо, можливо, воно не дасть результату, ще інші не хотіли, бо просто полінилися прийти і написати заяву. Я дуже вас прошу, ми завжди раді, коли ви звертаєтесь до нас, в зв'язку з тим, що якщо ви не звернетеся, це дасть можливість цій самій людині скоїти повторно злочин. І чим більше він починає з дрібного, якщо людина не звертається, це може призвести до того, що людина буде скоїти потім більш важкий злочин. Ряд прикладів є, просто не хочу затримувати час, але хочу попросити всіх, що якщо скоєний злочин, будь ласка, чи правопорушення, будь ласка, звертайтеся на лінію 102, будь ласка, звертайтеся до відділки поліції, і ми постараємося зробити все для того, щоб цей злочин був розкритий. Дякую. Дякую вам, шановні гості, за те, що завітали до нас у студію. Нагадую, шановні глядачі, що сьогодні з нами спілкувалися Інна Глега, начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, Ігор Лижнюк, начальник відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції в Хмельницькій області, та Василь Пташчук, начальник Хмельницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Дякую вам, шановні глядачі, що дивилися. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.